Краще б я збирала гроші на весілля. Зі сльозами на очах розповідає мама 22-річного Максима Щербатюка, який вже більше 4 місяців бореться з раком крові. Спочатку Максиму лікували хворе горло, потім спину, серце, вітрянку і аж потім діагностували гострий лімфобластичний лейкоз. І він в мене такий, я казала дівчинкам, такого сина ніде не знайти, як у мене. Максим, тільки бачите, нам щось, щастя нас такого щось немає. Навіть не думали і не гадали, що це може таке бути з моїм сином. Мама Максима 25 років пропрацювала в дитячому будинку. Батько працює у санаторії Дениші. Розповідає, що наразі її сину розпочинає третю хіміотерапію, яку рідні оплачують із власної кишені. Один день лікування обходиться родині у декілька тисяч гривень. Медикаментів на лікарню мало виділяють, бо я ходила і просила, і заявку давали. Хімію всю дитині ми купляємо, заказуємо геть Дніпетровська. Тут видають тільки такі розтворчики, там від серця, від цього все там, що таке дешевше, тут туди видають. На лікування та операцію Максима Щербатюка готові взяти у білоруську клініку. Синові треба обов'язкова пересадка костного мозга. У мене є заключення з Києва, що ми їздили і що обов'язково такої пересадки костного мозга в Україні не роблять. І коштує вона 170 тисяч доларів, а лікування там 600 тисяч гривень. Хлопця вчора перевели в реанімацію. У його організмі лишається 50% ракових клітин. На початку їх було більш ніж 94. 4%. Проте Максим налаштований оптимістично. Розповідає про те, чим займеться, коли здолає хворобу. Найперше, що зміню своє життя на краще. Велике дякую скажу в першу чергу своїм батькам. Ну і тим людям, які допомагають. Це найперше. Тому що я, що без людей, що без батьків ніхто. Настрій, бадьори, то все було нормально, все добре. Жити хочеться. Крім коштів на лікування, постійно потрібні донори тромбоцитів із групою крові 4+. Мама 22-річного Максима звертається до всіх небайдужих допомогти врятувати єдиного сина. Тому, якщо ви маєте можливість допомогти, долучайтесь. Цю біду ми здолаємо тільки разом. Яна Черпицька, Олександр Голобородько, телеканал СК1.